продовжимо. Така інформація, що найближчим часом у дитячому містечку Каску на цей дитячий паровозик чекає оновлення, яке саме більше знає наш гість В'ячеслав Сімченко, директор Миколаївського тепловозу ремонтного заводу. Доброго ранку. Доброго ранку. В'ячеслав, перше запитання, звідки взялась така ідея? Ну, стояв він там багато років і ще 200 простояв. Звідки така ідея оновити? Просто в сказке, я думаю, на определенном этапе повезло, и там стал очень такой инициативный, активный директор, настоящий сказочник. Он как будто действительно из телевизора сказочник. Вот. Юра Любаров дал клич, что тепловоз надо немножко привести в товарный вид, потому что, скажем так, поиздержался. Попросил... Ну, чуть его подкрасить, подшпаклевать, то есть зима прошла, чтобы сейчас, да, к весне, к лету, чтобы детей радовать, чтобы он имел более свежий вид. Но немножко получилось там другой объем работ, потому что когда ребята приступили и попытались просто первый даже слой краски снять, ну, фактически там уже металла не было. Не было. Угу. То есть там было больше там, 30 слоев краски и большое количество ржавчины. Поэтому там практически машину ржавчины вывезли оттуда. Это сплошная пыль-труха. То есть нужно было полностью реставрировать этот паровозик? Фактически получилось, да. И сейчас вы этим занимаетесь? Да, конечно. Ну, коль уже взялись, уже же... Когда-то в кіножурналі ми не звикли відступати, тому вже нас доведіть до кінця. А скільки нам чекати? Коли вже ми можемо любуватися, милуватися новим паровозом? Побачите результат вашої роботи? Ну, основні роботи, я думаю, там ще неділі 3-4 протягнуться, тому що фактично приходиться його, ну, полностью делать новый. Угу. Там, я ж говорю, нічого не залишається, і повністю новий метал ми заказали. Ребята полностью восстанавливают его фактически так, по картинке. А вот после паровозика, можливо, ще будут какие-то планы что-то сделать саме для сказки? О, знаете, у нас планы постоянно какие-то, но я стараюсь о планах меньше говорить, лучше говорить уже о том, что конкретно нас сделали. Скажите, если вы говорите, что справа там не только пофарбовать, это же велика такая, не только трудоемкость, но и вартость, да? Що? Ну, безусловно, конечно. Ну, конечно. Розкажіть, от, які ще от саме роботи там будуть відбуватися? От, так, щоб ми розуміли, що це не просто, так? Ну, конкретні цифри, думаю, називати не стоїть ні к чому. Ну, взагалі, щоб взяти скромні роботи. Так, всі роботи робляться за средства нашого підприємства, тому ну, ні к чому. Помимо того, что он будет полностью восстановлен с нового металла, там предполагается, может быть, изменить его окраску. Там сейчас, опять же, главный сказочник и волшебник Любаров, он даже, по-моему, объявил конкурс и на название нового паровоза, и на то, как его, на дизайн, скажем так. Поэтому мы тут скромно в роли исполнителя, нам что... Сказочник скажет, что будем и делать, как волшебной палочкой своей махнет. Ничего себе, пощастило наше местечко Каски, что у нас и каскар, и виконувач, скажем, Каски. Ну, будем сподіватися, что новая назва також будет какой-то... такою екстравагантною. Так. Ну, наверное. Буде подобатися не тільки дітям, але й дорослим. Але у нас є такі не дуже гарні люди в місті, які вчора зробили таку погану роботу, да? Трішечки пошкодили. Ну, да, немножко є. Вчора, коли я так стараюсь, не кожен день, ну там кожні 2-3 дня заїжджаю сам смотреть, як іде ход робот. І, да, вчора, к сожалению, обнаружили, що, ну, кабіна, там, де було вже сделано, ну, новое, ну, там новый металл, и были попытки, наверное, ее продырявить, потому что там 5-6 таких серьезных вмятин, вот. Ну, видимо, ночью кто-то там шалил, не могли найти себе другого применения в жизни, да, ну, ничего не поделаешь тут, к сожалению, вандализм это свойственно всему миру, оно есть везде, в большей либо в меньшей степени. Эти люди, ну, они есть. Но надо, конечно, стараться максимально от них ограждать, тем более детей ограждать. Ну,
Я пропоную знайти цих людей і змусити їх працювати саме, щоб вони змогли. Ви знаєте, к сожалению, как правило, такі люди нічого не вміють делать, поэтому если их привлекать к каким-то работам, они только навредят. Да, лучше от них дистанцироваться и изолировать. В'ячеслав, все ж таки, які часові рамки, коли нам може чекати? Коли ми побачимо, і це буде якесь відкриття, там, розкажіть про це, до чого нам готуватися? В планах є так називаємо торжественне відкриття. Угу. Помимо того, що ми встановимо його, ну, скажімо, фізично, да, зробимо його новий. Помимо этого, у Любарова есть определенные планы кое-что в нем добавить, изменить. Я не хочу сейчас раскрывать это все. Зависит, как интрига. Да. Ну, я думаю, детям это понравится. Угу. Паровозы, думаю, он будет представлен в новом виде, в новой роли. Угу. Ну, я ж думаю, що не просто можна буде на нього дивитися, а можна буде зайти там, походити, якось зібратися. Ну, так, на відкритті, це все узнаєте. А коли приблизно буде відкриття? Тому що вже дуже дійсно багато чекають, вже там уже в фейсбуках пишуть і активну участь беруть у назві. До речі, ви будете брати участь у відбору, як назвати? І от цих таких? Чи ви просто виконуєте свою... Ні, займається адміністрація сказки, у них там целый сказочный совет волшебников. Не будем отручаться. Да. Я школу магов не оканчивал. А окрім вас, чи берет еще кто-то участь у самой в цій роботі? Ну, нет, это мы сами делаем. Тобто це тільки ваша ідея і казка? Чи все ж таки, коли нам чекати відкриття? Я думаю, где-то месяц эта работа еще пройдет. Ну, якраз. Тяжело планировать, потому что, я говорю, предполагаемые объемы работ были одни. Я рассчитывал, что там за 3-4 дня ребята справятся. А когда коснулись, там просто катастрофа. Але все вдасться, тому що роботи йдуть. Тим більше, що ви контролюєте. Діти будуть раді. Ну, будемо сподіватися, що саме так воно і буде. Не лише діти, і дорослі. Дякую вам, В'ячеслав, успіху вам. Хай вам вдасться. І давайте нам поскоріше вже приводити його до ладу. В'ячеслав Сімченко, директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу, був і от долучається до Каски в нашому місті, в дитячому містечку Каска. І будемо сподіватися, що все ж таки в них вийде зробити цю роботу і презентувати вже новий паровозик. Для дітей. Дякуємо вам, доброго ранку, продовження. Всім вам гарного дня.